футзалісти Коломийської фурнітури та молоді дублери флагмана обласного футзалу команди «Ураган», «Ураган КФВ». Сьогоднішнього поєдинку поки що дуже неквапливо у нас розпочався цей матч. Давайте будемо відверті, вже команди провели трохи більше, як 2 хвилини. Ось і перше загострення, удар по воротах у виконанні десятки фурнітури. Зігравши цей матч у нічю 1-1. Ну, а абсолютна решта суперників не змогли протистояти, вести м'яч в гру, і вже може бути небезпечна атака «Ураганів», цю удар по воротах у виконанні Іллі Дроздова. Можете ви там переглянути і безліч іншого спортивного контенту. Змагань серед командних видів спорту зараз небезпечно. Віч на віч вийшов в цьому епізоді Гаврилюк із Савоніком, і вкотре Савонік свою команду врятував. Швидка відповідь від «Урагану КФВ» не виходить. Гаврилюк віддає передачу в цьому епізоді на Андрія Ковальчука. Друзі, окрім того, що ми просимо вас не забувати підписуватись на YouTube-канал «ІВСПОРТ», зараз удар на пересіченні центральної бокової лінії. Блащук на Гаврилюка. Знову Гаврилюк з м'ячем. Гаврилюк ще далі віддає передачу. О, прекрасна була можливість зараз Крамера для того, щоб відкривати рахунок в сьогоднішній зустрічі. Савонік навіть не так часто у нас вступає в гру, напевне, як міг би це зробити. Гаврилюк, от його класна передача. Класна передача на 11-го номера, на Ігора Крамера. Крамер Гаврилюку повертав, а той вже не влучив ворота. Ну, поки що ці зміни користі ні одній, ні іншій команді не приносять. Удар по воротах безпосередньо із штрафного. Знову Савонік на місці. Корнер, знову Гаврилюк виконує цей корнер на Блащука, удар по воротах. І вже Савонік свою команду рятує, може вийти швидка контратака, але вдало виконаний підкат у виконанні Гаврилюка. Гаврилюк як капітан, як справжній лідер, свою команду в цьому епізоді рятує. І вже удар у виконанні 33-го номера Андрія Ковальчука, але далекий він був від цілі. Змагання абсолютно у всіх ліг Івано-Франківської області з футзалу відбудуться в суботу та неділю. Стежте за новинами для того, щоб бути в курсі всіх подій, не пропустити жодної з трансляцій. Зараз удар по воротах. Зараз Блащук м'яч загубив. Удар по воротах. І той же Блащук відкриває в нас рахунок за 10 хвилин і 9 секунд до завершення часу другого тайму. Підсумку м'яч він таки втратив там. Це той же Гаврилюк м'яч перехопив. Ну і ледь вже контратаку своєї команди не зорганізував. Вздовж бокової лінії неточна. Автанас кицьку залишає під удар і самовіддано під цей м'яч кидається Гаврилюк. Зараз м'яч стійко влучає в цьому епізоді. Результативним, оскільки там безпосередній близькості до Автанаса був гравець фурнітури, який був готовий заблокувати цей удар, а ось і момент виникає вже біля воріт Ків'яка. Гаврилюк таки зміг приборкати цього м'яча з другої спроби. Камрацький втрачає м'яча, є контратака, можливість для контратаки в ураганівців, може бути небезпечно, удар по воротах. Дуже і дуже претензійно виглядала в цьому епізоді Савич, 1-1. Не зміг він обіграти Камрацького. Тут же Камрацький в свою чергу не зміг Дроздова обіграти. Дроздов пробиває над поперечкою. Королівці, фурнітура перемагає поки що «Ураган КФВ». Зараз штрафний на користь коломиян. Гаврилюк і Камрацький біля м'яча. Гаврилюк пробігає повз м'яча, пробиває Камрацький і подвоює перевагу своєї команди. Але, чесно кажучи, я думаю, що цей гол абсолютно на совісті Ореста Савоніка. Ковцун на Гаврилюка. Автанас на перехопленні невдало. Гаврилюк, його передача на Блащука. А Блащук уже Савоніка переграти не зміг. Фурнітури з м'ячем. Обігрався з Ків'яком, який в другому таймі не надто багато мав роботи. Зараз Гаврилюк мав ще більше збільшувати перевагу своєї команди, але вдало зіграв Савонік. Знову ж таки, визначаємо Гаврилюка. Це, напевне, гравець, який найбільшу кількість дотиків до м'яча зробив в сьогоднішній зустрічі. Ну і при чому дотиків результативних і корисних для своєї команди. Знову Гаврилюк залишає м'яч на ковцу. На ковцун пробиває. Вдало Савонік. Сильний, так, ми також це мусимо відзначати. Зараз класна передача від Гаврилюка на Крамера. Крамер з другої спроби таки забиває.
і доводить перевагу своєї команди до розгромних, уже 3-0, ранок ФВ. Ну і гол Крамера після того, як він обіграв і захист, і голкіпера Урагану КФВ. Таким чином 3-0, чергова перемога Фурнітури. Фурнітура займає третю сходинку турнірної таблиці. Дякуємо командам за матч. Дякуємо, друзі, за те, що дивились. Цей матч для вас коментував Олег Волосянко, оператор Володимир Король. На все добре, до побачення.